На студії вже є наша ще одна ранкова гостя. Це Альона Головіна, психологиня. Доброго вам раночку. Доброго ранку. Власне, сьогодні день сімейних цінностей і день психолога. Ми вас вітаємо з професійним святом. Отже, сімейні цінності. Які ж вони? Сімейні цінності. І що це взагалі таке? Вони дуже різноманітні. Мені здається, це те, що є джерелом ресурсу для кожного, хто обирає сім'ю, як, власне, десь місце на солоди і втіхи. Сімейні цінності – добро, любов, повага, повага до інших, повага до себе. Дуже важливий елемент – це, певно, можливість визнавати себе і визнавати іншу людину, як іншу неповторну, унікальну особистість, яка має свої права і якісь свої обов'язки. Тому це щось про вічне, про те, що є людським. Угу. А ось, знаєте, часто кажуть, що ось це ідеальна сім'я, ось це ідеальна родина. Є взагалі якась така, не знаю, формула, зразок усієї ідеальної сім'ї? Ну, можливо, в наших фантазіях теж, тому що перша сім'я, яку ми бачимо, да, це наша батьківська сім'я. Дітки сприймають батьків як дуже таких великих і богів. Тому, звичайно, часто ця модель береться як ідеальна. Хоча, якщо розбиратися, дивитися далі, то, звичайно, це живі люди своїми негараздами, труднощами. Тому, звичайно, моя рекомендація як психолога – вийти за межі того, що є якась ідеальна сім'я, відчувати, що хочеться мені, знаходити такого, дивного, як і я, да, з власними такими речами, які мені подобаються, і, можливо, тоді формувати оцю таку прекрасну частинку сім'ю. Власне, ось цей шлях до ідеальної сім'ї, він довгий, так? І, напевно, він дуже важкий, тому що треба вивчати. Я б навіть не бралася, тому що це схоже, знаєте, на таку правильну сім'ю, де всі так зранку снідають, там, доброго ранку. Ні, це щось неживе і мертве. Це схоже на картинки клонів або роботів. Тому чим більш ми є живими, тим більш ми гнучкими. Да, у нас є ритуали, є якісь цікавинки, є якийсь спільний час, який ми проводимо, але точно не варто тягнути якісь ідеальні мертві речі. Тобто не варто, іншими словами, так, якщо не варто гнатися за якимись ідеалами, щоб створити собі оцей, можливо, ілюзію навіть ідеальної сім'ї. Дивіться, з одного боку, ми хапаємо якісь речі, які нам подобаються. Фільми, книги, люди, які нас оточують, та ми беремо якісь взірці. Але дуже важливо не класти їх так мертво, да, і створити ідеальну сім'ю, де всі такі, а створювати щось дійсно своє і динамічне. Це буде змінюватись. Як змінюється вік, стосунки, пора року, приходить весна, хочеться легкості. Та? І в цьому місці, напевно, все ж таки про живість. Тобто, ось таку ідеальну сім'ю можна побудувати на практиці. Свою. Так, це не десь там, знаєте, де в книжках пишуть або в фільмах, де все так добре. Тобто на практиці, якщо старатися, то також можна створити свою ідеальну сім'ю. Принаймні можна пробувати. Не факт, що наші ідеали співпадуть з ідеалами нашого партнера, але якісь дотичні речі ми точно знайдемо. От як тоді робити так, щоб наші ідеали співпадали з ідеалами? Ви знаєте, я багато працюю з парами, да, це одна з моїх великих захоплень як психолога, власне, і ми розглядаємо сім'ю як єдиний організм. Тобто, коли ми працюємо з парою, яка приходить з певними труднощами, в більшості це про порушення комунікації. Тобто, йому здається, вона його не чує, їй здається, він її не чує. І є певні труднощі, і тоді психолог допомагає зрозуміти, перекласти навіть іноді ту мову, якою вони говорять одне до одного. Всі ми хочемо бути щасливими, всі ми хочемо насолоджуватися життям. Але погляди різні. І тут дуже важливо з одного бути в контакті з собою, знати, чого я хочу. Та, якщо я знаю, хто і чого я хочу, шанс, що я знайду подібного партнера, дуже високий. Якщо, скоріше, в мене прокачені якісь ідеали, я буду шукати такого ідеального, да, хлопця, наприклад, але він виявиться всередині зовсім не такий. Він створить маску, да, як і жінка теж може бути прекрасною зовнішністю, але всередині там вона проплакує, наприклад, якісь втрати життєві. Тому це про можливість з одного боку розуміти себе, а з іншого чути партнера. Чути партнера, тому що, мені здається, єдиний варіант, на що створювати пару, це щоб після створення було краще, ніж до. Інші варіанти не розглядаються, принаймні, мною в особистому житті. Угу. Власне, ви зазначали, що працюєте з парами. Ось можете зробити таку статистику, з якими проблемами зараз найчастіше звертаються пари до вас, як до психолога, за допомогою? Це вічні речі. Це все ж таки про те, що з одного боку, в більшості пари, які приходять до психолога, це дуже приємно, тому що це означає, що пара зацікавлена один в одному. Це вже ознака, що пара готова шукати місця, де
вони попадають в сліпу зону, де, можливо, вони не бачать партнера, а бачать там маму, тата, і намагаються реалізувати образ ідеальної сім'ї, яку там, наприклад, в родині передали дівчинці. Тому вперше це все ж таки потреба порозумітись. І виливається це, звичайно, в різні моменти. Від нерозуміння в роботі до інтимних проблем, тому що ми про пару часто говоримо про рівень задоволеності саме інтимним життям, як показник живості і такої динамічності пари. Угу. Власне, так, Паша. Пара. В образ. Ми розуміємо один одного. Які, можливо, якісь поради про те, що не можна робити так в стосунках пари, щоб не втратити оцей зв'язок? Ви знаєте, я от якраз нещодавно писала там статтю про це, і мені здається, що один з найтаких складних моментів життя пари – це коли я фантазую про свого партнера. Наприклад, я не люблю, коли там, не знаю, мужчина розкидає речі по всій квартирі. Я мовчу. Я мовчу день, мовчу два, тому що мама казала, що чоловіків треба любити. Я, звичайно, фантазую, да, бо в мене рівень терпіння взагалі нульовий в життєвих таких речах. Мама казала терпіти, мужчина головний. Мужчина грає теж в цю гру, що да, я прийшов з роботи. Да. О, це таке. Тата не трогати, да, чи батька. І в цьому чому проблема? Тому що вона фантазує про нього, він фантазує про неї. Зустрічі не відбувається. Дуже важливо не накопичувати напругу, тому що, на жаль, вона складується. І вже, да, коли це виливається в конфлікт, коли вже ми один одного не чуємо, в афект, в крики. Це теж непогано, якщо це потім природа візьме своє для пари, власне, да? Але в першу чергу не фантазувати про іншого, а намагатися привчати один одного говорити, відверто говорити. Тому що нам важливо прийти додому, скинути маски, зняти якісь захисні костюми і сісти, розслабитись. Там мужчині дозволити бути слабким, да? Оце така метафора пари, а жінки дозволити проявити всю свою силу. І тоді ця пара може жити дуже довго і дуже насолоджуватися. Чи можна в стосунках намагатися перевиховати людину під себе, тому що отак я хочу, щоб ти робив отак і отак? Звичайно, можна, і на це йде багато життя, але не факт, що коли ми перевиховуємо, ця людина скаже: дякую тобі, вихователька, дякую тобі, пане вчитель, і піде ось такий апгрейджений в інше життя. Звичайно, скоріше ні, тому що ми попадаємо в позицію зверхності, хтось тоді грає наставницьку роль, а хтось маленький, і це буде дуже прикро впливати на їхні стосунки і, знову ж таки, негативно впливатиме на інтимне життя, тому що відчуття огиди до більш старшої фігури в вигляді мами і тата, навіть образно, буде зменшувати рівень збудження і інтересу один до одного. Ого, так, це справді цікаво. Виховувати краще ні. Так, старати казати, що, будь ласка, от не роби так, тому що мені це не подобається, бо це мені якось заважає. Звичайно, просити. Тут важливо, чи людина чує і готова, та? Тому що якісь базові речі, базова комплектація, що людині дуже важко. Вона чує, чи вона, але в неї вже запрограмована одна модель поведінки, наприклад, не вари борщ. А у людини запрограмована модель батьківської сім'ї, що борщ – це кожен день. І вона хороша господиня, якщо робить борщ. Та? І тут варіант домовитися. Я люблю бульйон, наприклад. Та? І це такі взаємно чуючі речі, знову ж таки, щоб не ставати на горло своєї мелодії, та? І при цьому намагатися іншому робити щось теж класно. Угу. Власне, я хочу на одну хвилиночку повернутися на початок нашої розмови. Ми говорили про сімейні цінності. Власне, якщо говорити навіть про дітей, їм треба формувати, як їх вчити, що ось це сімейні цінності, що їх треба дотримуватися. Ви знаєте, дуже банально, на жаль, дуже просто і дуже непросто одночасно. Тому що ми виховуємо з собою. Все, що ми говоримо, не має там якоїсь цінності, тому що це формує подвійні послання. Я, наприклад, б'ю свою дружину, але я ввечері розказую, як важливо поважати інших людей. Та? Діти бачать те, що розбиває, звичайно, їх на душу. В цьому місці ми виховуємо з собою. Самі маємо собі дозволити ці цінності, теплоту і захист, і тоді наші діти скалькують цю модель і зможуть далі реалізовувати її в житті. Угу. Власне, так. Так, хотів запитати, чи, як ви вважаєте, чи сьогоднішній доступ до інформації, сьогоднішній медіапростор – це просто колосальна кількість інформації, яка потрапляє до людей і до дітей через соціальні мережі. Чи якось впливає це на сімейні цінності?
Звичайно, межі відкриті. Будь-яка людина може знайти будь-яку інформацію. І тому так важливо сформувати саме цінності про те, що добро, любов, повага до інших, бережне ставлення, критичне мислення, вміння думати і опираючись і на душу, і на розум. Та? І тоді, чим краще ми вкладемо ці речі, тим наша дитина буде захищенішою від всіх негативних переживань і речей. Хоча при цьому підлітковий вік, час агресії, дивних переживань, тому, звичайно, інформація буде різною, вони будуть її шукати різно. Обмежувати самому собі, створити дітям щось більш цікаве, ніж то інтернет, але це дійсно зараз непросто, щоб нам проконкурувати з якимись відеороликами, де розкривають іграшки, дарують подарунки нам. Треба знайти аналог, який буде не менш цікавий. Тому своїм прикладом підтягуємо до себе. Угу. Власне, у нас є ще декілька хвилин, і хотілося б поговорити про такий психологічно-творчий майстер-клас «Мій метелик». Власне, розкажіть трошки про це. Що це за майстер? Дякую за можливість. Це, окрім того, що я психолог, і, напевно, кожен з моїх колег має якусь свою таку натхненну діяльність, яка йому подобається. Я зараз люблю вишивати бісером. І ось в мене така виникла ідея, ще з 4 сезонів я її не реалізувала там, для всіх бажаючих створити з одного боку психологічно логічний компонент і пожити про метелика як втілення себе справжнього, і якому треба час, щоб розкритися, да, про метафору крил, реалізації себе в повному об'ємі. А додатково, щоб закріпити ці переживання, бо наша внутрішня дитина любить щось робити і нести додому. Чому всі майстер-класи, важливо завершувати, колеги знають, що щось несуть додому. Це тому, що наша дитина повишиває, і тут буде на вибір учасницям метелики, які вони виберуть самі, і або учасникам, я проти гендерних стереотипів, і, власне, можна буде цього метелика навіть візуалізувати, створити і нести з собою як згадку про те, що мої крила в мене є. А, власне, можливо, які категорії людей все ж таки ось цей майстер-клас буде? Ті, які можуть голкою все ж таки попасти по бісеринкам, це така непроста робота, і, власне, я з одного боку пропоную психологічний компонент і навчитися вишивати бісером. А яким чином ось це поєднується? А я думаю, що кожен з нас має таку штуку, яка його драйвить. Ось зараз вишивка в мене все дома в картинах, я тепер дарую картини. Це довго, нудно, але мені дуже подобається, це на кшталт медитації, коли я можу очиститись, та, бо запорука хорошого самопочуття, можливість бути в паузі і внутрішньому світлі. А це не так просто. І, власне, у нас є ще одна хвилинка, як ми зазначили сьогодні такий день сімейних цінностей, то, можливо, ось за цю хвилинку є час звернутися до всіх буковинців для того, щоб їхні сім'ї були справді ідеальними. Дорогі мої, я дуже люблю цю країну, це місце, я тут залишаюсь, тому я сподіваюся, що моя теплота, теплота цих людей, які працюють в студії, вона надихне вас сьогодні на щось дуже хороше. В першу чергу, хороше для самого себе. Друге, якщо є ресурс, зробити щось приємне своїм рідним. Нестандартне, дурнувате, смішне, але зробіть це обов'язково, спробуйте отримати радість і насолоду. Бажаю вам задоволення, теплоти і гарних свят, які нас чекають. Дякуємо клас. І вам, дякуємо за такі теплі слова. І ще раз вітаємо з професійним Дякую. Святом.